Вікторія закінчила 21-ту школу Тернополя. В арсеналі дівчини 740 балів зовнішнього незалежного оцінювання. Вона подала документи у два виші Тернополя – економічний та педагогічний. Дівчина хоче стати спеціалістом з туризму або географії. Розраховує Вікторія вступити на державну форму навчання. Я не знаю, географія мені до вподоби, я її любила в школі, надавала їй перевагу і давно думала, що випускувати саме на географічний. Заяви на вступ пишуть і ті абітурієнти, які на державну форму не розраховують. Юля розповідає, подає документи у педагогічні виші, бо хоче в майбутньому працювати з дітьми. За результатами ЗНО дівчина набрала трохи більше 600 балів. На державний не розраховують, тому що ЗНО у мене як середній бал. Надіюсь, хоча б на платне пройти, але це буде видно. У Тернопільський національний педагогічний університет абітурієнти подали вже близько 6000 заяв. От скільки це абітурієнтів, сказати у приймальній комісії точно не можуть. За правилами вступу, одна людина в межах одного навчального закладу заяви може подати на три спеціальності. Ще на початку вступної кампанії в день у Тернопільському національному педагогічному університеті приймали по 500 заяв. Сьогодні тут не так людно. Вже наприкінці вступної кампанії охочих подати документи менше. У приймальній комісії Тернопільського педагогічного університету кажуть, середній бал цьогорічних їхніх абітурієнтів трохи нижчий від абітурієнтів минулого року. Я можу говорити, що в цьому році дещо нижчі бали. Бали є 680-700, але на окремих напрямах є діти, які мають досить високі бали. 780 – це з 800 можливих, це, я вважаю, пристойні бали. Тобто трудностей вступити до нас на державну форму з такими балами не буде. Оскільки у 2012 році випускників більше, ніж минулого, то і зріс конкурс на вступ за держзамовлення. До прикладу, у Тернопільському педагогічному університеті в середньому на одне місце претендує 10 людей. Є спеціальності, де лише 5 державних місць, а охочих – більше 50 абітурієнтів на місце. Окрім традиційно популярних спеціальностей у педагогічному перекладач чи журналіст, цього року лідирує також за кількістю поданих заяв географія. Традиційно у нас на історію подавали багато документів, але в зв'язку з тим, що ввели всесвітню історію, і багато дітей не були готові до того, і, звісно, діти перекваліфікувалися на географію, скажімо так. Бо, як правило, це два гуманітарних напрямки, вони один одного дублювали. Ну, але тут вийшло так, що більшість дітей пішли на географію. Зростає кількість охочих подати заяви у виші електронним способом, кажуть у приймальній комісії Тернопільського педагогічного університету. Із завершенням вступної кампанії кількість тих, хто особисто приходить, менша, ніж заяв, поданих електронним способом. Після 31 липня, коли завершиться термін подачі документів, вступники, яких рекомендували на зарахування на державну форму навчання, зобов'язані все ж принести у приймальну комісію для перевірки оригінали документів. Як і минулого року, зарахування пройде у три хвилі. Перший список рекомендованих вивісять 1 серпня, другий – 5 серпня і третій – 8 серпня. А вже 11 серпня приймальні комісії проведуть саме зарахування.